Генеральний директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрій Кішко каже, станом на 11 листопада підключено 821 об'єкт. Аварійні ситуації на мережах ліквідовують виключно співробітники підприємства. Ми в прошлому році за 11 місяців зменшили збиток підприємства на 18 мільйонів, а це 34%. Ми закупаємо певну кількість труби різних діаметрів і по мірі настання аварійних ситуацій або вимінюємо кусками, або вимінюємо, ну, або великими, або маленькими кусками. Відбувається таким чином у нас ремонти. Тому підрахувати, скільки буде заміна аварійних мереж повністю, ми можемо тільки, коли будуть, наприклад, по цих вулицях проекти. Зараз є три проєкти, які підрядник товариства з обмеженою відповідальністю «АВРС Систем» подаватиме на експертизу, говорить головний інженер ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Федір Шевченко. Заміна ділянки по вулиці Московській від перехрестя корабелів Дунаєва до вулиці Спаській. Також розроблено проєкт будівництва близько 30 метрів, це з'єднання вулиці Лягіної з вулицею Великою Морською, це для поліпшення гідравліки. І також проєкт від вулиці Млинної до вулиці Погранічної по 3-й Слободській. Опалювальний сезон теплоелектроцентраль розпочала вчасно – 31 жовтня. Наразі всі аварійні ситуації ліквідовані. Попри те, що температурний режим вище середньодобових 8 градусів, зупинити подачу тепла на Миколаївський ТЕЦ не можуть, на відміну від «Миколаївоблтеплоенерго». Тільки тиждень для того, щоб запуститися, і тиждень після того зупинитися і знову запускатися. Це по-перше. По-друге, вони не всюди і вимикають, наскільки мені відомо, але краще то запитати. Вони можуть переводити в якийсь економ-режим, може, але в мене є розпорядження виконкому про початок опалювального сезону. Якщо буде розпорядження про закінчення опалювального сезону, я зупиняю ТЕЦ. Директор підприємства також називає основні причини, чому в деяких будинках виникають проблеми з теплопостачанням. Це може пов'язано в першу чергу тільки з тією організацією, на балансі яких знаходяться внутрішньобудинкові мережі. Їх треба, по-перше, ревізувати було влітку, по-друге, може зараз якісь є проблеми, які нам невідомі. Якщо є дуже проблеми, які не можуть вирішити, вони можуть звернутися до нас за порадою, наприклад, власники, ми порадимо, але виконувати роботи все одно будуть тільки вони. Також, каже Юрій Кішко, представники ОСББ або керуючих компаній можуть не вмикати подачу тепла на повну потужність або регулювати температуру самостійно з метою економії палива. Споживачу треба звернутися до своєї управляючої компанії. Вони можуть просто навіть не брали наряд на підключення. І такі випадки так само є. Де ви можете перевірити? На нашій сторінці Facebook. У нас розміщається інформація по всіх, абсолютно по всіх споживачах, які взяли наряд і підключилися до теплової мережі. Станом на 12 листопада працює один з двох котлів підприємства. Зараз в роботі знаходиться другий енергетичний котел. Сьогодні ми зупинили перший енергетичний котел. Це зроблено для того, щоб на початку опалювального сезону рівномірно перевірити всі захисти технологічні, всі механізми, щоб працювали в нас відлажено. Котли наші 38-го та 39-го року випуску. Ми постійно підтримуємо їх в справному стані. Нагадаємо, всього підприємство подає тепло до 901 об'єкта. Це майже 40% від всіх у Миколаєві, що користуються централізованим опаленням. ТЕЦ подає тепло у Центральний, частково Заводський та Інгульський райони. На балансі підприємства 47,5 кілометрів теплопроводу. 10 кілометрів мереж орендують у Миколаївської міської ради. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.